Понад 15 мільярдів гривень в екологічні проєкти на підприємствах Маріуполя відзвітували представники групи «Метінвест» на громадських слуханнях. Зокрема, на комбінаті «Азовсталь» оновили системи аспірації доменних печей, завдяки чому знизили викиди пилу. Встановили рукавні фільтри на піч «Ківш» у конвертерному цеху, що дозволило зменшити пил на 60%. І робота триває, наголошують фахівці. Нині будують нову аспіраційну установку у кисневоконвертерному. Проте, додають, терміни доведеться подовжити на рік з декількох причин. Какого-то одного фактора. Здесь набор этих факторов. Но в основном эти причины лежат в плоскости технологической, в плоскости конструктива и в плоскости действительно наличия тех квалифицированных проектантов, инженеров, которые могут нам позволить, я еще замечу, качественно по итогу запустить этот проект. Віталій Коваленко додає, крім того, затримка виникла через пандемію. Так, іноземні підрядники просто не могли приїхати до України та розпочати роботу над проєктом. Стосовно цього у містян виникли запитання. Ми не єдиний міст в Україні, який займається металургією. Підкажіть, будь ласка, як вирішуються подібні питання в Кривому Розі, в Запорожжі? І особливо мене цікавить, есть ли какая-то поддержка на государственном уровне, потому что вот эта ситуация с неполучением виз для индийской делегации. Фахівці підкреслюють, такої допомоги від держави немає, та аналогічної аспіраційної установки в Україні жодної. Вот в чем самая была основная сложность. Мы не могли посмотреть нигде в Украине аналогичные проекты, которые реализовывались в принципе. Крім того, містян цікавила ефективність нового очисного обладнання. Новые конструкции отвечали требованиям европейских норм. То, что мы выходим, допустим, по содержанию пыли, то, что требует украинское законодательство, мы идем уже на шаг вперед и прописываем те европейские нормы. Вот. Но в обязательном порядке это учитывается в требованиях тех заданий. Запитання ставили всі охочі. Одні вимагали відповідей, інші пропонували спільну роботу. Зокрема, озеленення території як міста, так і поблизу комбінатів. Отличный проект, это необходимо нашему городу, но помимо этого есть еще массу технических направлений, в которых можно применять зеленое насаждение как фильтр. Повторюсь, в планах есть, мы обязательно это будем развивать в следующем году, и эту работу планируем. Загалом представники групи «Метінвест» підкреслили, нині будівництво нового очисного обладнання у фазі, коли припинити роботи неможливо. Пообіцяли, проєкт завершать вже в кінці наступного року. Анна Мальцева, Володимир Безоблюков. Інформаційна програма «Дзеркало».